Загартовані військові вишикувались під пекучим сонцем. Родичі чатують з фотоапаратами. Військове керівництво вітає з трибуни. Урочисто клянемось непохитно та мужньо захищати незалежність, суверенітет і територіальну цілісність української держави. Клянемось! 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 Від знакові випускникам, що закінчили навчальний Лейтенантів дівчат цьогоріч серед випускників двоє. До чоловічого товариства звикли. Знають, де й працюватимуть. Я у Хмельницькому, місті Хмельницька, 19-та ракетно-артилерійська бригада. На випуску в офіцерів чимало традицій. До прикладу, коли прощається з прапором, кидають на щастя копійки. Це традиція така, що останній раз ми встаємо з коліна перед офіцерами і на удачу. Батьки та друзі розділяють щасливі моменти. Хвилююсь, дуже хвилююсь. Немає діда. Мені боляче, що дід не бачив того. Дід теж я якраз стою на уручі, я стою на лінійці, якраз стражу. Дід був військовий. Я пишаюся. Дійсно пишаюся. От це найкраще, що могло б бути. Я вважаю, що престижно. Да, знаю, де буде працювати в Запоріжжі. Цьогоріч в Академії сухопутних військ один з найчисельніших випусків. Також тут вперше підготували магістрів. Гімна! Руком! Пиш! Після офіційної частини діти збирають монети, а щойно спечені офіцери смакують шампанське. Проте навіть посуд у них військовий. Колесам слава! У кожної спеціальності своя посудина. От нас автомобілістів піддон картера двигуна. Піддон картера двигуна. Це така частина, в якій масло в двигуні збирається, а ми з нього шампанське п'ємо. Зараз тут з товаришами, а потім ми ще окремо збираємося з рідними і далі своїми одногрупниками на бенкет. Цьогоріч академія випустила 280 офіцерів. Ольга Зеліско, Юрій Герасимов, наш репортер.